Ну, це перш за все гра, яка під егідою федерації. І гра, яка, я рахую, люба гра збірна, вона потрібна. Може, тренера якісь інше бачення того, що досить мало часу на підготовку, і не можна плідно підготувати команду за цей короткий час. З цим я можу погодитись. Але все рівно це національні збірні, і досить багато гравців своїх клубів поїхали якраз за цим викликом до національної збірної. Я думаю, що в будь-якому випадку ця гра буде непоганою для нашої збірної. Ну, якісь маленькі реабілітації це може бути, але якщо говорити про серйозну якусь реабілітацію, то вона може бути тільки на рівні офіційних матчів і відбіркових матчів до чемпіонату світу. Ми досить багато загубили очків, але все-таки ситуація в нашій групі така, що і наші суперники загубили досить. Тому, якщо виграти всі матчі до кінця, звісно, що це така, можна думати, що це неможлива мета. Але навіть якщо не всі матчі, то є все рівно можливість на те, щоб претендувати на вихід з групи. Я в це вірю. Все-таки рівень збірної, та гра, яку ми вже, можна сказати, показували протягом останніх багато матчів, вже підняла нашу планку настільки високо, що матчі з такими суперниками, чи просто які не виграні нами, вже рахуються негативним. Так, це все-таки правильно, треба завжди максимально дивитися на результат і максимально до нього підходити. Звісно, що беручи тих суперників, з якими ми втратили очки, ми не мали ні в одному з поєдинків ці очки втрачати.